Це панно, що створене рівно 100 років тому відомим українським художником і поетом Михайлом Жуком, вважається першим портретом молодого Павла Тичини. Саме колізія із приватного життя майбутнього класика української радянської поезії і стала своєрідним поштовхом для художника у створенні загадкової композиції, що отримала назву «Біле і чорне». На відкритті виставки панно Михайла Жука звучали його власні вірші та поезія Павла Тичини, ліричні мелодії. На картині ми бачимо зображення статури і обличчя молодого поета в образі чорнявого юнака з чорними крилами, який грає на сопілці, і дівчину з білими крилами, дуже подібну до Поліни Коновал, яка в ті далекі роки так і не розділила кохання з Павлом Тичиною. Панно «Біле і чорне», як один із шедеврів українського живописного мистецтва, вже демонструвалося в Києві та більшості обласних центрів України, а також у Нью-Йорку, Чикаго. У Хмельницький панно «Біле і чорне» привіз його нинішній власник, заслужений працівник культури України, одесит Тарас Максим'юк. Дуже вдячний керівництву музею, що зустріло прихильно мою ініціативу. Бо я оцю мандрівну виставку почав у 2011 році зі Львова. Вона вже була в Луцьку, в Рівному, в Житомирі, не так далеко ваших сусідів в Вінниці, музею Коцюбинського. Я написав Хмельницькому обласному літературному музею з подякою за співпрацю Тарас Максим'юк, Одеса, Хмельницький, 14 червня.